І нова капуста, ми її зараз реєструємо, пунто-верде, тип капусти романеско. По своїй природі це гібрид брокколі і цвітної капусти. Тому є правильні фрактали. Що це значить правильні фрактали? Якщо побачите, суцвіття складається з пірамідок. Це суцвіття складається з менших пірамідок. І так далі, вплоть до клітинного рівня. Коли подивитися мікроскоп на клітини, вони також будуть складатися з пірамідок. Ну, такий от фокус селекціонерів і природи. Сегмент не зовсім типовий для України. Можна сказати, це сегмент нішевих капуст. Але, я думаю, в неї є майбутнє, вона дуже класно, красиво виглядає. Дуже, чому я поставив цю фотографію? Дуже потужна листова маса. Це в осінньому вирощуванні. Дуже потужна листова маса. Це додатковий захист і від приморозків, і від сонця, якщо є сонце. І стійкість, стресостійкість, стійкість до антраціанового забарвлення. І що ще немаловажно, якщо ми, можливо, ці гібриди романеско знаєте, у них є така схильність, листя може проростати через суцвіття. Тут на генетичному рівні це прибрано. Тобто листки в цій капусті через суцвіття не будуть проростати. Суцвіття буде повністю стерилізовано. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.